Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Індія, яка нібито є союзником РФ, таємно від РФ передає через посередників України техніку, гелікоптери та запчастини до радянських винищувачів, а Кремль намагається всіляко переговорювати, шантажувати владу Пакистану, яка також допомагає ЗСУ. Поразка в Україні, можливо, не найгірший сценарій для Росії, інакше її роздерибанять Китай, Індія, Монголія та Казахстан. Індія хоче втричі збільшити поставки зброї Україні з допомогою використання німецького порту. На початку місяця через нього індуси вже направили до Києва 175 тисяч реактивних снарядів для використання в багатоствольних реактивних системах залпового вогню «Град». Крім того, направили ракети для систем ППО радянського зразку. Паралельно з цим, в той же час, уряд Пакистану може підтримати Україну десятками танків типу Т-80УД. Якщо цьому не завадить лідер РФ Володимир Путін, йдеться про передачу 44 бойових машин. За даними індійського видання First Post, раніше Пакистан, ймовірно, таємно підтримав Київ та поставив ЗСУ свої 122-мм артилерійські снаряди. Постачання зброї відбувалося через повітряний міст, який встановила Великобританія, а також морськими шляхами через порти в Польщі та Німеччині, визначає видання. Намагаючись втриматися на плаву в умовах розгортання економічної кризи, Пакистан вдався до продажу зброї та боєприпасів в Україні, яка бореться з російським вторгненням, йдеться в повідомленні. Наразі уряд країни розглядає нову угоду щодо допомоги Києву. Там запропонували передати Україні 44 танки Т-80УД, які Пакистан придбав наприкінці 90-х в обмін на фінансове донорство з боку Заходу. Такій домовленості, за даними видання, намагається завадити керівництво РФ. Путін нібито запропонував Пакистану 50 тисяч тонн пшениці на тлі гуманітарної кризи, яка спіткає місцеве населення. В країні спостерігається дефіцит продовольства. Також Кремль звернувся до влади КНР з проханням переконати Пакистан не допомагати зброєю Україні. Відзначимо, що наразі офіційна позиція країни полягає в тому, що Пакистан не постачає Україні боєприпаси та озброєння через свою політику невтручання в іноземні конфлікти. Втім, пакистанській владі наші союзники пообіцяли більше. І Путін був проігнорований. Також Пакистан може надати Україні гелікоптери та винищувачі, про які просить Захід, в обмін на більш сучасну зброю. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!